На акції зібралися близько 50 осіб – друзі та родичі загиблої дівчини й травмованого хлопця та байкери товариства «Єдине мото Запоріжжя». Ми обично завжди збираємося на Радогі. Ми зазвичай завжди тут збираємося – на Райдузі, байкери. Ми тут спілкуємося. Зараз у нас негарний привід – померли наші побратими, наші близькі. Привід дуже сумний. Смерть дуже безглузда, ми шоковані. Ми надаємо всіляку підтримку. Ми як одна велика родина. Одне велике співтовариство. Коли з кимось трапляється проблема, ми зазвичай допомагаємо. Якщо хтось потрапив у аварію, приїжджають хлопці допомогти. Поки триває розслідування, наша мотогромадськість хоче максимально просто привернути увагу всієї громадськості міста до цієї резонансної ДТП. Для того, щоб розслідували в рамках закону. Особисто я їх не знав. Вони з молодих, з новеньких, так сказати. Дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік заводу «Іскра» на вулиці Магістральній у Шевченківському районі Запоріжжя 27 червня. Автомобіль «Хонда» врізався в мотоцикл, на котрому були Роман Чорний та його дівчина Наталя Степанова. Внаслідок аварії 19-річна пасажирка загинула на місці. Хлопця-водія шпиталізували до лікарні. Один із байкерів Євген Глушков у день, коли сталася аварія, саме їхав вулицею Магістральною до роботи. Під'їхав, почав дізнавати, що як. Я під'їхав, почав дізнаватися, що як. Водій сидів на траві. Хонда стояла вже розбитою, лежала вже Наталя накрита. А водій мотоциклу знаходився в кариті швидкої допомоги з больовим шоком. Його намагалися заспокоїти. Я підійшов до швидкої, дізнався, як у нього і що. Він запитав за Наталю. Кажу, все нормально, не хвилюйся. Її просто повезли на іншій швидкій. Сказали, що на початку мотоцикл був на світлофорі. Тобто, насправді, як бачите, все трохи по-іншому. Мотоцикл знаходився у метрах 30 від машини розбитої. Роман, за словами друзів, знаходиться у 5-й міській клінічній лікарні. Потроху одужує після операції. З наступного тижня його обіцяли виписати, каже Іван Волков. Черепно-мозкова травма. Нічого не пам'ятав. Взагалі, приходиш до нього, спілкуєшся, за 2 години до нього приїздиш, а він не пам'ятає, що ти до нього приходив. І так кілька днів. Дні 4 так було, що взагалі нічого не запам'ятовував. Перелам тазостегнової кістки і забій ребер. Зараз, поки одна була операція на нозі, вставили спицю йому. З того дня він пам'ятає, як вони виїздили з Наталею з її будинку і більше нічого не пам'ятає. Ми йому розповідали все, як було. Роман дуже гарний водій. Він з малку на машині їздив, завжди дотримувався правил дорожнього руху і на мотоциклі так само. Мати загиблої дівчини Ксенія Ангеловська зараз шукає свідків аварії. Сьогодні так, вшанувати пам'ять моєї доньки зібралися. Обговорити план дій далі. Акції, протести під прокуратурою. Ми з нашого боку шукаємо свідків. Перші дні знайшли там декілька осіб. Вони пропали. Люди бояться. Видно, якось виходять на них. А з їхнього боку чомусь приходять і самі все розказують. За кермом був чоловік. Тому що, якби була жінка, флешка не зникла. Кермо б не витирали. Є дуже великі сумніви. І вже пропонують гроші, натякаючи, щоб все це зам'яти. Грошей брати я не буду за доньку. Я буду добиватися справедливості будь-якими шляхами та засобами. В ході огляду місця події встановлено, що жінка водій автомобіля Honda Accord 1985 року народження, рухаючись по вулиці Магістральній, під час виконання маневру обгону мотоцикла з керуванням чоловіка 1996 року народження, допустила контакт передньою правою частиною керованого автомобіля з лівою боковою частиною мотоциклу. Після контакту транспортних засобів відбулося падіння дівчини-пасажира мотоциклу 2001 року народження. Від отриманих травм остання загинула на місці події. Водія госпіталізували до лікарні. Жінка водій автомобіля не постраждала. За результатами медичного обстеження, жінка водій автомобіля Honda Accord в момент аварії в алкогольному чи наркотичному стані не перебувала. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі у справі призначено низку експертиз з дослідженням обставин та механізму ДТП. За їх результатами можливе встановлення винної особи та притягнення її до кримінальної відповідальності. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.